Очолила Городоцьку міську раду жінка. Виборці підтримали Неонілу Андрійчук від політичної партії «За конкретні справи». Відтак, перша сесія традиційно процедурна. Обрали і секретаря. Більшість одразу підтримала кандидатуру Олени Гріх. За 18, проти 3, утрималися 3. Вітаємо. Вітаємо. Для Неоніли Андрійчук це далеко не перший управлінський досвід. До цього була на посаді першого заступника голови Хмельницької обласної ради. Відтак, навичок має чимало. Робота голови, вона цікавіша, тому що вона безпосередньо пов'язана з людьми, спілкування з людьми, зв'язок з тими проблемами, які сьогодні хвилюють населення. І шляхи вирішення цих проблем треба постійно шукати. За переконаннями очільниці громади, 2021 рік буде непростим, адже через загальнодержавні рішення на громаду чекає чимало випробувань, зокрема фінансових. 2021 рік буде дуже важкий, тому що насправді бюджетного ресурсу не буде вистачати. Прийнято цілий ряд на державному рівні моментів, які не покриваються нашими доходами. Тому рішення прийняти, нам треба його виконувати. Прийдеться оптимізовувати наші видатки і шукати оптимальні варіанти для того, щоб 2021 рік пройти більш-менш спокійно. Привітав з початком роботи депутатський склад і народний депутат України Олександр Герега. Всі все-таки прийшли в депутатський корпус, щоб працювати, як би не було, на те, щоб місто, щоб територія об'єднаної територіальної громади просто розвивалася. З власних інтересів ніхто не прийшов хоче тут шукати. Хочу вам побажати, щоб ви менше було суперечок, абсолютно не було ніяких вияснень відносин, бо всі працюємо на один взагалі, тобі ж, да, напрямок і вектор. Розвиток міста і об'єднаної територіальної громади. Нагадаємо, Городоцька міська рада нараховує 24 депутати. До складу громади увійшли 18 сільських рад, а це щонайменше 31 тисяча громадян.